Ну що ж, друзі, є багато сьогодні. В нас сьогодні ми будемо говорити, в нас сьогодні буде і причастя святе, і проповідь. В нас сьогодні буде і новини про наше будівництво. В нас сьогодні наприкінці служіння буде ще, коли закінчиться служіння, буде сьогодні зустріч лідерів. В нас сьогодні багато чого очікує. Але зараз прийшов час слухати Слово Боже. І, знаєте, новий місяць. Я вірю, друзі, що Бог сьогодні, в цьому місяці, Він приготував щось для кожного з нас. Хто вірить в це? Я знаю це. Ви знаєте, я приходжу до церкви як пастор, навіть попри те, що я проповідую, частіше я проповідую в цій церкві, але, друзі, це не важливо, якщо хтось проповідує інший в церкві, я приходжу тому, що кожного разу я вірю, що Бог буде говорити в моє життя. Амінь. І, знаєте, це дуже важливо, бо кожен з нас, ми приходимо із своїми якимись особистими, власними очікуваннями, відчуттями, намірами в церкву. Хтось приходить просто тому, що, я туди ходжу, знаєте, як завжди такий, зазвичай вже, звичай такий є. Але, друзі, ні, ми маємо перевіряти завжди своє серце, щоб кожного разу, приходячи в церкву, я йшов, очікуючи, що Господь сьогодні говоритиме в моє життя. Ви знаєте, є такий, скажу вам трохи такий з інженерії. Хтось, можливо, чув з вас колись чи ні, є такий, називається, система зворотнього зв'язку. Хтось чув про це? Давайте я вам поясню, що це таке. Наприклад, зараз, досить таких потужних механізмах, для того, щоб ви ж не розумієте, що механізм – це рух, це якась енергія, обмін енергіями, так чи ні? Окей. Ви розумієте, що іноді якісь прилади виходять з ладу, правда? Вони ламаються. Буває таке? Буває. Так от, друзі, щоб воно не ламалося, є така річ, контролери їх називають. Що таке контролер? Він аналізує поведінку всієї системи. Він аналізує. І ось, аналізуючи поведінку системи, зворотній зв'язок, коли він каже, щось трохи шумить, і він починає щось робити. Оцей контролер, він починає працювати. Хочу сказати вам, друзі, так само, кожного разу, коли ми приходимо до церкви, кожного разу, як ми приходимо до Бога, так само Дух Святий, він є оцією системою зворотнього зв'язку. Він може, можливо, під час проповіді сказати одне всього лиш речення, всього лиш іноді одне слово, одне місце із Біблії, яке зараз потрібно, тому що твоя система, можливо, десь всередині, вона йде шкереберть, вона йде не в тому напрямку, рухається. Тобі потрібна зараз зміна. Я хочу сказати, друзі, ніколи не приходьте до церкви просто тому, що, знаєте, я прийшов сьогодні. Чому? Тому що так треба. Я ж завжди ходжу до церкви. Ні. Сьогодні Господь хоче змінювати життя. Сьогодні Господь хоче коригувати життя кожного з нас. І я хочу сказати, Він хоче робити це, і Він намагається зробити це кожного Божого дня, кожного ранку, як ти приходиш до Нього. Хтось хоче сказати на це амінь? Амінь. Ось на це я хочу сказати величезне амінь. Давайте зараз, прийшов час, новий місяць. В нас в цьому місяці взагалі абсолютно нова тема. Я очікував цієї теми, друзі. Чесно кажу вам, я очікував її цілий, з початку самого року. Тому я вже в цьому місяці будемо розвертатися, будемо говорити, будемо щиро, відверто, будемо говорити від серця до серця. Є хтось, хто любить говорити від серця до серця? Я люблю це. Я люблю бути щирим, люблю бути прямим, люблю бути відвертим, мені це подобається. Тому що тоді в тебе, немає, знаєте, таких там... Цього немає. Просто ти говориш, як воно є. Давайте зараз схилимо наші голови, і ми прийдемо до Бога в молитві для того, щоб Він благословив сьогодні це слухання слова. Дорогоцінний Небесний Батько, ми дякуємо сьогодні тобі за те, що ти є вірний. Ти вірний, ти ніколи не полишаєш своєї вірності. Ти завжди в своїй вірності, Господь, є абсолютно люблячим, абсолютно справедливим. В своїй справедливості, Господи, ти є абсолютно люблячим, абсолютно вірним. І в своїй любові, Боже, ти є завжди абсолютно вірним і абсолютно справедливим. Ти є абсолютний. Боже, сьогодні ми приходимо до тебе, бо наші серця, вони линуть до тебе. Наше життя, Господи, вони прагнуть тебе, вони потребують тебе. Я прошу тебе сьогодні, дорогоцінний Дух Святий, в ім'я Ісуса Христа, ти торкнись кожного серця, торкнись мого серця насамперед, Боже. Говори в моє життя, говори в моє серце твої слова. Нехай твої слова, Господи, вони будуть не наче забиті цвяхи. Нехай твої слова, Боже, вони проникають в саму сутність моєї особистості, мого життя і мого серця. Я дякую тобі, дорогоцінний Дух Святий, що це є церква твоя, це є діти твої, це є тіло твоє, Боже, яке ти зміцнюєш, яке ти шліфуєш, яке ти спрямовуєш, Боже, на твої шляхи. Ми дякуємо, благословляємо цей новий місяць, благословляємо, Господи, цю нову тему, яку ми підніматимемо. Боже, Дух Святий, говори в чиєсь життя, змінюй чиєсь життя, Боже, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь.
Амінь. Зараз, коли я скажу тему цього місяця, друзі, ви зрозумієте, чому я такий радий, чому я такий. Ми будемо говорити про перемогу Божу, яка відбувається в служінні. Перемога Божа в служінні кожного християнина. Друзі, я хочу вам сказати, якщо ти є християнин, і в твоєму житті відсутнє таке розуміння, таке, ну, така річ, як служіння, я хочу сказати, ти маєш розуміти, що одного разу в твоє життя прийде поразка. Чи ти бажаєш цього, чи ти не бажаєш цього. Ви знаєте, є багато християн, які зайняті своїми справами. Так, вони люблять Бога, так, вони прибігають до Нього, так, вони моляться, так, вони читають Слово, так, вони роблять все, все, все. Але в них просто, ну просто не вистачає часу на служіння. Я хочу сказати вам, на превеликий жаль, одного дня вас очікує така, знаєте, долина. Я не буду говорити поразка, ладно, долина. І вона може затягнутися в вашому житті. Друзі, служіння – це є запорука, це є зворотній зв'язок, це є ота корекція, яка приходить в наше життя від Бога для того, щоб змінювати наше життя. Дивіться, в мене є дуже простий такий індикатор. Зараз всі слухають мене, да? Скажіть мені, будь ласка, чи Бог є любов? Амінь? Амінь. Чи Бог заповідав нам, щоб ми любили людей? Амінь. Хто з вас, ви впевнені, що я люблю людей? В мене дуже просте запитання, як ви це знаєте? Скажіть, будь ласка, як можна знати або розуміти, що ти когось любиш, якщо ти для цієї людини нічого не робиш? Я вам хочу сказати більше, друзі. Ти тільки тоді і розумієш, що ти когось любиш, тому що ти здатний, тому що ти спроможний, тому що в тебе виникає бажання робити щось просто так для цієї людини, друзі. Коли в тебе не виникає цього бажання, в мене тоді виникає слушне запитання до самого себе. Чи дійсно я люблю цю людину? Скажіть, будь ласка, хто з вас любить своїх дітей? Як ви знаєте, що ви їх любите? Я вам відповім, ви про них піклуєтесь. Ви щось для них робите. Ви готові зробити навіть більше, аніж щось. Правда? Ну ви готові все зробити. Особливо жінки. О, я так люблю своїх діточок. Я за них все. Господи, краще мене візьми. Слухайте, друзі, це є служіння. Хтось скаже, ну так я ж люблю, бачите. Я завжди питаю мам. Скажіть, будь ласка, якщо ваша дитина стоїть на дорозі і на неї мчить машина, що ви зробите для того, щоб врятувати вашу дитину? На що ви готові? На все, правда? Тепер інше питання. А якщо там на дорозі стоїть чужа абсолютно дитина, яку ви не знаєте, на що ви готові в такому випадку? Ви знаєте, друзі, так само в житті кожного з нас немає чужих людей, немає сторонніх людей, немає людей, які, ну, для цього я так, а для цього ні. Хто пам'ятає історію, коли Христос розповідав, повчаючи своїх учнів, він повчав їх історію, притчею про самарянина. Пам'ятаєте, добрий самарянин? Скажіть, будь ласка, чому Христос раптом він почав розповідати цю історію? Хто пам'ятає, що передувало цьому бажанню? Чому Христос розповів цю історію? Хто пам'ятає? Чому? До нього прийшла віруюча людина, фарисей, і знаєте, що він запитав його? А хто мій ближній? Хто? А хто мій ближній? Ви знаєте, друзі, я хочу вам сказати, служіння – це про відносини з ближнім. А тепер ми, кожен з нас, ми маємо для себе визначити самі, хто є мій ближній. Дитина, яка стоїть зараз на дорозі, чи вона моя, чи ні? Чи вона мені байдужа, чи ні? Чи маю я відношення якесь до цієї дитини, людини, чи ще когось? Чи ні, друзі? Чи взагалі, чому я це роблю? Хочу сказати вам, друзі, це є невід'ємно, абсолютно. Ви не можете відокремити служіння від перемоги. І перемогу неможливо відокремити від служіння. Давайте зараз поясню дуже просто, чому. Це не тема проповіді взагалі, але просто на простих словах поясню. Хто з вас чув такі слова? Що посіє людина, те й вона пожне. Хто згодний з цим? Коли ти сієш служіння, що ти маєш пожинати від Бога? Друзі,
І ти не робиш Бога більш прихильним до тебе, ні. Але твоє служіння, воно завжди є тим, що ти сіяв. Тобто і ти маєш очікувати, не те, що маєш, в твоєму житті буде врожай, в твоєму житті прийде час, коли ти будеш, коли ти пожинатимеш. Ви знаєте, я знаю в житті багатьох християн, можливо, ви не говорите про це, можливо, ми не говоримо про це, але я знаю, що десь всередині себе ми задаємо ці прості запитання. Чому Оля, життя Олі, таке благословенне? Чому життя Олі змінюється, а моє життя не змінюється? Я ж так само молюсь, я ж так само приходжу до церкви, я ж так само прагну чогось, я ж так само очікую чогось від Бога. Я хочу вам сказати, друзі, будь ласка, читайте Євангеліє, читайте Біблію, там написано, не обманюйте самих себе. Не обманюйте самих себе. Що людина посіє, те вона і пожинає. Друзі, служіння – це завжди твоє сім'я перемоги. Будь-яке служіння, що б ти не робив, якщо ти робиш його дійсно для Бога, дійсно від усього серця, від подяки, від щирої подяки Богу, ти робиш його не тоді, коли тобі це зручно, а ти робиш тоді, коли це потрібно Богові. Розумієте, друзі? Тоді, коли це потрібно Богові, в цю мить Бог, який бачить твоє серце, наміри, мотиви твого серця, він бачить і він каже, ця людина сіє в своє майбутнє. І ти обов'язково пожинатимеш. Наприклад, дивіться, давайте, Сергій Борисович, за звичкою. Дивіться, наприклад, я бачу якась людина, їй стало погано на вулиці. Дивіться зараз, дивіться. А мені потрібно щось в телефоні дописати. І їй стало погано, голова в неї запаморочилась. І вона починає падати обережно тільки, добре? Ну, ти сам. А я так, знаєте, дивлюсь, бачу, і я розумію, треба допомогти цій людині, але зараз я зайнятий. І потім ця людина за 5 хвилин померла, я приходжу і говорю, чим я можу вам допомогти? Скажіть, будь ласка, чи потрібна зараз цій людині моя допомога? Чому? Тому що допомога цій людині була потрібна коли? Коли їй було погано. Друзі, служіння, дивіться, служіння – це про те, щоб залишаючи своє, перейматися справами, які є важливі для кого в цю мить? Для Бога. Тобто Бог, Він спрямовує твоє життя, Він спрямовує твоє серце, Він спрямовує, щоб ти допомагав цій людині, поки є можливість. І коли є можливість, ти допомагаєш цій людині, скажіть, будь ласка, що ти робиш із своїм майбутнім? Ти сієш це служіння. І якщо ти сієш це служіння, одного дня ти обов'язково пожинатимеш результат. Хтось хоче сказати на це амінь? Ось чому, друзі, без служіння не буває перемоги. Ну, зрозумійте це. Ви будете завжди спостерігати за чиїмсь життям, і ви будете задаватись питанням, чому Бог його благословляє? Чому в його житті відбувається те, чого не відбувається в моєму житті? Я ж начебто теж молюсь, я ж начебто теж хочу цього, очікую. Ні, друзі, ще раз кажу, не обманювайте самих себе. Так не буде. Немає служіння, немає посіву, вибачте, але немає результату. Хто з вас читав колись, дякую? Пам'ятаєте, була така басня Крилова «Стрікоза і муравей». «Попрыгунья стрікоза, лето красное пропела, оглянуться не успела, осень уж глядит в глаза. І що вона їла взимку? Парам-парам-пам! Пау! Нічого!» Друзі, зрозумійте, ще раз хочу сказати, ми говоримо про перемогу Божу в служінні. Коли ти служиш, хочу вам сказати, давайте з іншого боку взагалі. Скажіть, будь ласка, хто віддає? Багатий або той, в кого нічого немає? Ну, в принципі, логічно подумати, що має віддавати багатий, правда? Так от, друзі, хто служить, скажіть, будь ласка, той, хто бідний або той, хто багатий? Друзі, служить той, хто багатий Богом. В нього багато Бога, тому він і служить. А та людина, друзі, яка каже, ну зараз я не можу, зараз я не можу, зараз ще не час, зараз я не можу, зараз я не можу. Я вам хочу сказати, немає біднішої людини, ніж людини, яка не може служити іншим людям. Немає біднішої людини в цьому світі. І це не визначається її статками, це визначається лише одним – станом серця цієї людини. Тому, друзі, я хочу вам сказати, я вірю, що це церква переможців. Амінь? Амінь. Тому що ця церква буде служити завжди. Друзі,
Ми любимо Бога, і ми любимо людей. Ми любимо людей, тому що ми любимо Бога. І ми любимо Бога, друзі, тому що ми служимо цим людям. Коли ти служиш людині, друзі, в цю мить, ти розумієш, наскільки крихким є цей світ. Ти розумієш, наскільки миттєвим, наскільки примарним взагалі є все, що ти можеш тільки взагалі собі уявити. Пам'ятаєте, минулої суботи до нас приїздив наш військовий, хто пам'ятає, Олег і дружина загиблого нашого воїна Катерина. Вони не так довго були одружені, до речі, в середу мають вже бути похорони, дістали це тіло. Я пам'ятаю, ви знаєте, мені Олег скинув фотку. Знаєте, пройшло всього 25 днів, як людина загинула. Я пам'ятаю його такий, знаєте, потужний, да? Правда, такий потужний, кремезний хлопець Микола. І знаєте, він на фотці ти бачиш, за 25 днів лише череп залишився. 25 днів. Я кажу, як це так? Я розумію, що, можливо, там дикі звіри і так далі, і тому подібне. Нічого не залишилось, друзі. Просто череп і все. Скажіть мені, будь ласка, чи не примарне життя людини? Воно отаке. А лише одна мить. Тому, друзі, оцю мить треба зробити те, що найголовніше. Амінь? Скажіть, будь ласка, якщо б у вас залишилось зараз 30 секунд життя, про що б ви говорили? О, прикольна тачка. Про що б ви говорили, друзі, якби залишилось 30 секунд? Ви б говорили про найважливіше життя. Так от я вам хочу сказати, друзі, людина, яка служить, вона завжди перемагатиме, бо це є найбагатша людина в цьому світі. Бо ця людина, вона усвідомила, що є дійсно цінним, що є дійсно цінністю цього життя. Тому я вітаю кожного, друзі, хто служить. Я вірю, що одного разу, знаєте, в нас лідерське служіння буде так проходити. Ми скажемо «Амінь» і вся церква залишить, тому що це вся церква лідери. Я вірю, що так буде, друзі. Тому що кожен з нас, ми будемо багаті Богом. Амінь? Алілуя. Що ж, друзі, перше служіння цього місяця хотів би так поставити, таку відкрити дужки. Я назвав цю проповідь таким дивною назвою. Пригоди християнина на шляху до Царства Небесного. Я спочатку так кажу, я хотів назвати дивовижні пригоди, отак я б навіть сказав. Дивовижні пригоди християнина на шляху до Царства Небесного. Я одразу хочу сказати, трохи плагіату є. Є така книжка Джона Буньяна, написана ще в 1600 якомусь там році. Там називається «Дивовижна мандрівка християнина в Царство Небесне». Дивовижна мандрівка. І там описується, якщо ви хочете, почитайте цю книгу. До речі, дуже рекомендую вам. Джон Буньян, називається ота книга «Дивовижна мандрівка християнина в Царство Небесне». Друзі, там просто, якщо ти дійсно читаєш з відкритим серцем, ти все розумієш. Там все стає одразу зрозумілим. Так от, друзі, хочу сказати, дивовижні пригоди християнина на шляху до Царства Небесного. Давайте відкриємо з вами, будь ласка, Біблію. Ми будемо читати Євангеліє від Луки, 13 розділ з 22 по 30 вірші. «І проходив містами та селами він, і навчав до Єрусалиму, простуючи. І озвався до нього один: Господи, хіба мало буде спасених? Хіба мало буде спасених?» Ви знаєте, завжди це запитання, воно завжди турбує людей, чи буде там дійсно 144 тисячі на небі, чи буде трохи більше, чи тільки 144, чи менше буде. Друзі, я хочу вам сказати, це не те питання, яке має нас турбувати. Але, тим не менш, на початку християнського життя я думав, ні, це щось вони там порахували не так. Там має бути набагато більше людей. Там має бути мільярди людей. Не те, що мільйони, мільярди людей. Хочу сказати, друзі, через 20 років мого християнського життя я сказав, ні, якщо там набереться 144 тисячі, в принципі, це буде непогано. Тому що твої думки, вони змінюються, друзі, твоє ставлення змінюється. Ти починаєш бачити зсередини, ти розумієш, вибачте, цей осел 20 років стояв в конюшні, але щось він не конь. Не змінюються люди іноді, друзі, на жаль. Так от, я хочу сказати, так само, можливо, тут турбує їх питання, і вони питають, Господи, хіба мало буде спасене? І він відказав їм, силкуйтеся війти тісними ворітьми. Бо, кажу вам, багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть. Послухайте, друзі,
Я потім скажу вам, є зараз, зараз багато, знаєте, таких різних віянь є в тілі Христовому. Є деякі, вони вірять те, що якщо я тільки, послухайте, тільки якщо просто я промовив молитву каяття, молитву грішника, все, гарантовано, номер люкс на небі. VIP-кабінка вже очікує мене, все, все, резервд, саме для мене. Послухайте, друзі, ці слова говорить Христос. Він каже, я кажу вам, багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть. Опача. Щось якесь відкривається таке, да? Так я ж сказав, що вона буде непогана. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати, Господи, відчини нам! Немає більш цілеспрямованих людей, ніж українці, правда? Я думаю, що це українці будуть стукати. Хто там? Це ми. Відкривай. Він каже, ну, нікого немає вдома. Це ми. Що треба? Увійти. Двері зачинені. Починаємо грюкати туди. Альо, ми тут, ми прийшли. Слухайте, він каже. Не знаю вас. У відповідь каже. Не знаю вас я. Звідки ви? Тоді ви станете говорити. Ми їли і пили перед тобою. І на вулицях наших навчав ти. Друзі, нічого вам це не нагадує? Я хочу вам сказати, це сьогодні ми. Це його вулиця, це його місце, це його церква, так? Ми тут приходимо, ми тут є, ми тут ходимо, все, отут, все, все, все. Господь говорить, слухайте. А він відкаже, говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. І далі продовжує. Буде плач там і скрегіт зубів, як побачите ви Авраама, Тесака, Іакова та пророків усіх царстві Божім, а себе ж вигнаними геть. І прийдуть інші від сходу і заходу, і півночі, і півдня, і престолі в царству Божім засядуть. І ось є останні, що стануть першими, і є перші, що стануть останніми. Ви знаєте, друзі, чесно вам скажу, це дуже потужне, але дуже неоднозначне місце списання Святого Письма. Тому що воно неоднозначне, друзі, воно досить таке цікаве, прикре, тому що, знаєте, як модно сьогодні говорити, не все так однозначно. Раптом виявляється, друзі, що не все так однозначно, не все так позитивно, як нам намагалися сказати. Знаєте, я згадую перші мої християнські роки. Мені так, знаєте, намагались дуже так обережно занести, так, знаєте, цікаво обережно занести те, що Господь завжди тебе чує. Все, абсолютно, тепер все. Оп, все, абсолютно. Але, друзі, я хочу сказати вам, є лише одна аксіома в Царстві Небесному. От послухайте її. Одна аксіома. Хто знає, що таке аксіома? Це ствердження, в якого не треба нічого доказувати. Воно таке, яке воно є. Тобто, якщо я зараз візьму цю штуку, цю річ, якщо я її зараз пущу, що буде? Вона піде донизу. Це аксіома. Не треба нічого більш доказувати, бо це аксіома. Так от, друзі, яка аксіома? Аксіома така. Кінцева ціль та прагнення кожного християнина є Царство Небесне. Тобто, місце, де царює наш Господь, Спаситель і Цар Царів Ісус Христос у своїй величі та істині. Амінь. Ще раз хочу сказати, ми маємо завжди тримати на меті кінцеву ціль. Кінцеву ціль. Тобто, які б ти кроки не робив зараз, якщо твої кроки не ведуть тебе до кінцевої цілі, скажіть, будь ласка, куди ти попадеш? Нікуди. Ти попадеш не туди. До речі, хто знає, яке одне з перекладів слова «гріх»? Хто знає, яке одне визначень гріха, і це один з перекладів слова «гріх»? Це мімо цілі. Попасти в іншу ціль. Тобто мимо цілі. Ви знаєте, якось я пам'ятаю, якщо хтось з вас стріляв колись, от, наприклад, ви ставите там мішень десь на 500 метрів,
І якщо ви стріляєте з гвинтівки, ну це окей, там є своя віддача. А якщо ви стріляєте з автомату колись, стріляли, знаєте, автомат, як би ви не тримали, в нього сюди от вилітають гільзи вправо, а автомат веде куди, Юра? Вліво, вверх. От так завжди, отак, забирає трохи. Так от послухайте, якщо ти, стріляючи, відхиляєшся десь там на пів сантиметра, тут, отут стріляючи, то куля, коли вона долітає за 500 метрів до мішені, вона наскільки відступає вже? Десь пів метра, метр. Вона отак летить, вона відхиляється по цій траєкторії. Тому що ти спочатку почав не туди. Друзі, для того, щоб потрапити в ціль, ти маєш все робити, дивлячись на кінцеву ціль. Так чи ні? Так само, друзі, оця аксіома, ще раз хочу сказати, це є кінцева ціль. Кінцева ціль та прагнення кожного християнина. Чому так часто ми бачимо в тілі Христовому, друзі, є якісь, знаєте, заблуждення, як буде? Ну, якісь блукання, да, такі, знаєте, блукають люди. Друзі, тому що коли кінцева ціль тобі не зрозуміла, коли ти її не бачиш, коли ти не отримуєш, в тебе будь-який крок, він є вірним, правда чи ні? Ну, будь-який крок, куди б ти не йшов? Скажіть, будь ласка, хто з вас колись ходив в цілковитій темряві? Ходили колись? Абсолютно, цілковита темрява. Скажіть, будь ласка, в якому напрямку йти, коли ти в цілковитій темряві, ти нічого не бачиш навколо себе? Куди йти? А деякі люди роблять кроки. І знаєте що? Вони роблять крок перший. І їм здається, що цей крок вірний. Правда? Тому вони його і роблять. Так само, друзі, коли ми не маємо, коли ми не розуміємо кінцевої цілі життя християнина, друзі, я вам ще раз хочу сказати, ми робимо, можливо, потенційно робимо невірні кроки. Так от, кінцевою ціллю та прагненням кожного християнина має бути Царство Небесне. Це місце, де царює Господь. Це місце, де є Його престол. Це місто, де Він царює своїм законом. Це місто, де є Його люди. Це місце, в якому є Його закони, вони царюють. Так чи ні? Скажіть. Ну ми ж туди йдемо чи ні? Я хочу туди, тому що я вірю, що цей цар, він добрий. Я вірю, що я знаю, що цей цар, він милосердний. Я знаю, що цей цар, він мене любить. І тому я намагаюсь всіляко, я відштовхую від свого життя будь-що в цьому земному житті, для того, щоб прийти і там зустрітися з ним, і там царювати з ним в тому місці. Амінь. Амінь. Я хочу туди, друзі. Я дійсно живу тим. Я хочу туди. Це моє прагнення, це моя ціль. Це аксіома мого життя. Тому, друзі, християнину завжди легко відокремлювати якісь речі свого життя, тому що він розуміє, вони жодним чином не прив'язують його до кінцевої цілі. Вони не є частиною кінцевої цілі. Вони є лише благословіннями на цьому шляху. Так, але вони не є метою. Розумієте, друзі? Наприклад, скажіть, будь ласка, сім'я – це класно чи ні? Це круто, друзі, це круто. В мене тоді питання, чи є сім'я кінцевою ціллю? Ні. Скажіть, будь ласка, діти – це круто чи ні? Круто. Успіх – це круто? Круто. Самореалізація – це круто? Круто. Скажіть, що з цього може бути або має в собі здатність бути кінцевою ціллю? Метою всього? А нічого, друзі, вибачте, нічого. Тому аксіомою в житті християнина, почуйте мене сьогодні, просто почуйте. Аксіома є, кінцева ціль і прагнення християнина, друзі, це потрапити в Царство Небесне, це бути там. Слухайте уважно, не те, щоб потрапити або не потрапити, ні, не про це річ. Кінцева ціль – це саме туди просто потрапити, ось і все. Саме туди йти і саме туди прийти, ось і все. Просто, ось і все. Ти їдеш туди. Коли ви виїжджаєте з пункту А, що вам потрібно знати? Пункт Б. Якщо ви не їдете в пункт Б, то будь-яке місце, в яке ви приїхали, випадково може стати кінцевою ціллю. Для деяких людей, друзі, кінцева ціль не зрозуміла іноді. Тому вони йдуть. Тому немає прагнення, тому немає бажання, тому немає мотивації, тому немає сил, тому немає здатності внутрі мобілізуватися. Знаєте, ну немає. Чому? Тому що ти не розумієш, куди ти йдеш. Ти не розумієш, навіщо це тобі. Ви знаєте, якось, я пам'ятаю, є такий, я забув, як його грузинський викладач, можливо, його вже немає в живих, Шалва якийсь там, забув його ім'я. І якось він розказав дуже таку цікаву одну історію про свого сина.
Він каже, я приходжу, якось бачу, мій син там щось робить математику, якісь уроки без математики. І він питає, синку, що ти робиш? Він каже, я роблю математику. І як? Він каже, та щось не виходить. І я бачу, він каже, я бачу, що він незадоволений. Він говорить, окей, а скажи мені, будь ласка, слухайте уважно зараз, а навіщо ти робиш цю математику? Відповідь сина, ну я роблю її, тому що вчитель задав це завдання. Окей, а навіщо ти його робиш, навіщо? Я не знаю, мені воно не цікаво, але йому це треба, тому я роблю. Скажіть, будь ласка, який рівень мотивації цієї дитини? -2. Він каже, окей, давай щось з тобою зробимо. Давай я розкажу тобі історію. Прийшла одна людина до царя і сказала, давай зіграємо з тобою в шахи. І каже так, давай, якщо я програю, ти зрубаєш мені голову. Але якщо виграю, то ти робиш так. На шахматній досці, хто знає, скільки там клітинок? 64 клітинки. На першу клітинку ти покладеш одне зернятко. На другу ти покладеш в два рази більше. На третю ти покладеш на два рази більше, ніж попередню. На четверту ти покладеш в два рази більше, ніж попередня. І так далі, і так далі, і так далі. Це називається геометрична прогресія. Хто знайомий трохи з математикою. І він каже, давай порахуємо. І вони почали рахувати, рахувати, рахувати. І знаєте, що вони вирахували? Що все багатство того царства, його не вистачить для того, щоб навіть перейти за половину тієї дошки. І дитина сказала, слухай, так математика – це цікаво. Він так її зацікавив. Однією історією, однією притчею він зацікавив людину. Друзі, що має зацікавити християнина? Кінцева ціль. Якщо ти не рухаєшся до своєї кінцевої цілі, я хочу вам сказати, друзі, сьогодні тебе цікавить, класні люди. Завтра хтось з людей зробив щось погане, тебе вже це не цікавить. О, класне прославлення, потім вже не цікаво. Ви розумієте, друзі, хто пам'ятає себе, хто любив в дитинстві дивитись мультики? Вам зараз це цікаво чи ні? Я тебе почув, Аня. Чи хто там? Хто сказав, да, я вас почув. А Люда? Боже мій. Віталя, тобі, Боже, братику, ну трохи потерпи. Трохи ще. Послухайте, друзі, твої бажання змінюються, твої кінцеві цілі змінюються. Чому? Тому що жодна з цих цілей, вона ніколи не була кінцевою. Слухайте ще раз аксіому. Кінцевою ціллю, прагненням кожного християнина – це місце потрапити до царя. Друзі, ми всі цього хочемо, ми всі цього бажаємо. У мене питання, хто трохи не задоволений зараз нашою країною? Ну давайте чесно так, відверто. Є такі люди, ну трохи ви не задоволені, щось не те. Є таке? Знаєте чому, друзі? Ви переїдьте в іншу країну і знаєте, що відбудеться за рік? Ви будете вже незадоволені іншою країною. Чому так відбувається? Тому що це теж не може бути твоєю кінцевою ціллю. Друзі, аксіома життя християнина. Кінцева ціль – це прагнення бути в Царстві Небесному. Бо там є цар, який є справедливий, який є люблячий, який є милосердний. Там є спільнота людей, які тебе розуміють, які живуть одними законами, в яких є одне прагнення, які живуть для цієї мети та цілі. Амінь. Ось чому це є аксіома. Хто це зрозумів тепер? Тепер, з огляду на цю аксіому, друзі, я записав для себе так. Про Царство Небесне можна говорити багато. І у кожного є певні власні переконання. Проте, є чітка біблійна позиція. І я хочу зараз цю біблійну позицію озвучити кожному з нас. Вона дуже проста. Вона, знаєте, це АБЦ, це основи, це фундамент християнства. Яка це позиція? Коли ми народжуємось згори і отримуємо Духа Святого як запоруку та початку нашого спасіння, природа Царства Небесного починає жити в нашому серці. Так чи ні? Коли ти дійсно, щиро, відверто, ти прийшов до Христа, ти сказав, Господи, я грішник, я це розумію, я прошу тебе, вибач мене, я вірую, що прямо зараз ти увійшов в моє серце. Хто розуміє, що наслідком цієї молитви відбудеться? В наслідку. Ми отримуємо запоруку Духа Святого. Ми отримуємо печатку. Біблія говорить нам, що Дух Святий, він свідчить нам в нашому серці, що ми є діти Божі. Амінь? І в тебе від цього, ну, для цього піднімається радість. Радість піднімається. Ти радієш, друзі. Не тому, що ти виграв в лотерею, не тому, що ти класно одружився або вийшла заміж. Ні. В тебе радість від того, що ти розумієш. Ти спасений. Це не отут, це отут відбувається, друзі, в серці. Далі.
Подальше життя християнина – це далі шлях особистого пізнання Христа та Його істини до тієї миті, коли скінчиться наше земне життя, і ми зустрінемось із Христом в тому Царстві Небесному, Царстві нашого Бога. Друзі, ми всі розуміємо, що наше життя – це лише тимчасова якась подія, так чи ні? Це тимчасова подія. Хто з вас, друзі, дорослішаючи, ви зрозуміли, що щось відбувається з вашим життям. Щось воно не залишається таким, яким вам воно здавалося буде завжди. Хто розуміє це? Ви знаєте, про що всі люди, які з віком вони говорять, а я думав, що все буде не так. А я думав, що все буде інше. А я думав, що в мене буде не так. Я вам хочу сказати, друзі, всі ми йдемо до цієї кінцевої мети. Ви ніколи не замислювалися над простим питанням. Скажіть, будь ласка, що відбудеться одного дня із всіма людьми, що зараз сидять поруч із вами? Я вам хочу сказати, гарантовано, абсолютно, я навіть не сумніваюсь в цьому, гарантовано, кожен, хто зараз сидить поруч із вами, а також та людина, яка сидить зараз на вашому стільці, вона помре. Її земне життя що? Скінчиться, друзі. І коли воно скінчиться, отут цікаве питання, що ж далі? І якщо ти зараз задаєш це питання собі, то автоматично ти розумієш, що сьогоднішнє твоє життя, воно має наближати тебе поступово до чого? До цієї кінцевої мети, друзі, до цієї кінцевої цілі. Я не знаю, яким чином, я не розумію, чому ми настільки легковажні, легковірні, я не знаю, рожеві, чому ми такі примарні, друзі, що нас отак можна, знаєте, такою, оп-оп-оп, знаєте, як дитинку треба такою посвістів? І все, вона так, а-а-а. Знаєте, коли дитинка плаче, що треба зробити? Обійміть її. Все, вона припинила плакати. Ми так само, як ті діти, знаєте, іноді. Ми щось нам таке, о, класно, о, все, я побіг. Друзі, воно так не працює. Тільки коли ти усвідомлюєш, ще раз хочу сказати, кінцеву мету всього, саме в той момент ти все розумієш. Так от, друзі, слушне запитання. Що потрібно робити мені на цьому шляху, щоб він привів мене саме туди, куди мені треба, а не туди, куди він мене приведе? От я хочу сьогодні поділитися з вами, я назвав це так. Мапа, Божа мапа твого життя. Божа мапа твого життя. Якщо можна, Анечка, виведи, будь ласка. Ось, друзі, бачите, да? І так, Божа мапа твого життя. Досить цікава. Перше, друзі, перше. Це ось, бачите, зараз. Це отут, ти знаходишся саме тут, зараз. Скажіть, будь ласка, який саме реальний час в твоєму житті? Вчора, завтра, зараз. Це, до речі, друзі, єдиний реальний час, який в тебе є. От єдиний, прямо зараз, в цієї миті, ось він є в тебе. Решти в тебе немає, це твоє марення, це твої бажання, це твої мрії, що хочеш, друзі, але його в тебе немає. Скажіть, будь ласка, ви можете потримати своє минуле? Ні. Ви можете майбутнє взяти і сказати, от таке ти будеш. Ні, друзі, це марення. Такого не існує. Єдине, що в тебе є, о, зараз я себе, о, все. Знаєте, я, ну, давайте я вам наведу приклад, щоб ви розуміли, що таке зараз. Кожного ранку я просинаюсь там раненько, і я зазвичай там йду окремо, там дружина ще може відпочивати, діти, я йду окремо, читаю Біблію, молюсь. І ось в мене є час, особливий час, ну, певний час, там, скажімо, давайте так, 7:30, наприклад. 7:30. І ось 7:30 – це час, коли я маю взяти там дві гантельки і почати з ними присідати спочатку, потім підіймати і так далі. Чому? Тому що я розумію, мені треба бути сильним. Ну, я чоловік, я тато, в мене 6 років тільки сину, я маю бути сильним. Так, мені 48, а я хочу, щоб коли йому буде 20 років, знаєте, він не тягав тата отак от там за шкірки, а щоб тата міг його взяти на ручки 20 років і понести ще. Я хочу бути сильним. Та легко, без питань. Розумієте, да, мене? І знаєте, друзі, от я вам хочу сказати, що таке зараз? 7:29. Ти лежиш, читаєш Біблію. Ну, тобі так класно. І я рахую. Я дивлюсь на в телефоні цю Біблію. І знаєте, правим оком кидаю на 7:29. І всередині мене, знаєте, що відбувається? Там відбувається зараз.
Я не хочу всім своєю сутністю всередині. Я не хочу вставати з цього ліжка. Я не хочу цього робити. Я не хочу. Я не хочу, щоб була 7:30. Я хочу, щоб була 7:29. Наступної хвилини, за 5 хвилин, за 38 хвилин. Нехай буде 7:29. Бо в 7:29 мені не треба займатися, розумієте? А потім 9:00 все, я їм вже. Я не хочу 7:30, мені не подобається 7:30, я ненавиджу 7:30, тому що в 7:30, слухайте, відбувається, коли відбувається 7:30, дивіться, оп, слухайте уважно, тобі треба встати і піти, робити те, чого тобі не хочеться зараз робити. Хтось скаже, ні, якщо ти займаєшся там, давайте будемо чесно, Юра, завжди хочеться бігати. Я знаю це, перший кілометр, як ти біжиш, ти кажеш, що ти робиш, що ти робиш? Припини, тобі не хочеться цього робити. До речі, допомагає щоденник, є записи, що я маю зробити. Я роблю те, що є. І ти такий, знаєте, ой, в мене сьогодні голова болить, ой, я сьогодні не можу, ой, в мене тут, ой, в мене тут, ой, в мене там, ой, в мене те, ой, в мене сьогодні там і бурі магнітні, і парамагнітні, і мегамагнітні. Не хочу я цього робити. Знаєте чому? Єдине, друзі, що в тебе є, це є зараз. Розумієте це чи ні? І ось Христос, друзі, Він каже, що друзі, чому ті люди, вони опинилися в тій пастці? Тому що вони тоді, коли було зараз, вони не зрозуміли, що вони робили. Хто пам'ятає, Він каже, ми гуляли, ми ходили, ми їли, ми пили, а ти проповідував, а ми собі гуляли, а ми собі ходили, а ти проповідував, а ми собі гуляли, а ми собі ходили, а ти проповідував. Ти проповідував, звертався до нас, а ми ходили, ми гуляли, а зараз ми прийшли, стукаємо, а Він каже, ти, я не знаю вас. Звідки ви? А вони кажуть, так ми ж ходили поруч, прямо там от. Я теж в церкві був, я все служіння був, там каву пив. Я ходив 4 рази в туалет. Я потім ще кави 2 випив. Я потім ще подзвонили, я не міг розмовляти. І взагалі було жарко, я стояв там і все. Я був, але не був. Христос каже, послухай, в тебе є проблема. Якщо ти щось робиш, ти роби це. Так от, друзі, в тебе є зараз. І перше, що ти маєш зробити після зараз, це прийняття Христа своїм Господом і Спасителем. Послухайте уважно. Я не бачу, Вікторія є? Вікторія, підготувала ти все це? Да? Окей, супер. Дякую. Друзі, прийняти Христа своїм Господом і Спасителем – це не тоді, це зараз. Ви знаєте, я дуже радий, що в моєму житті 1995 року знайшлась людина, послухайте, якій я сказав слова, які багато з вас, можливо, говорили. Я подумаю над тим, що ви мені сказали. Знаєте, але мені повезло, чесно. Ну, от реально, мені повезло. Такий хлопець був класний. Хто пам'ятає, пастор Сергій Комовський, якось він приїжджав, проповідував нас. Він замкнув двері на замок і сказав, ну, ми спочатку помолимось. Я радий, що він так сказав, друзі, бо я б ніколи цього б не зробив. Але він зачинив двері, я сказав, ну окей, ну якщо помолюсь, ну окей, ну що мені, ну помолюсь. І слава Богу, що я помолився, друзі, бо перше, найважливіше, що має відбутися з тобою, прийняття Христа. Але не просто прийняття, прийняття, послухайте уважно, друзі, прийняття Христа Господом і Спасителем. В мене, до речі, для всієї церкви сьогодні є подарунок. Наприкінці проповіді я подарю вам цей подарунок, але... Послухайте, друзі, ви потім зрозумієте, як отримаєте цей подарунок. Чому? Проблема в тому, що в житті багатьох християн, слухайте, ця дорога, от цю мить, вона іноді все одно отак іде. Не туди, а отак іде. Знаєте чому? Тому що ми молимось, але не приймаємо своїм Господом і Спасителем. Що таке Спасителем? Це сказати, Господь, я вірю, що я грішник, і мені потрібен Ти. А знаєте, що таке Господом? Сказати, не просто сказати, не просто промовити, а пообіцяти, прийняти рішення, що тепер в вашому житті керуючий орган є хто? Він. І вже не ти. Друзі, ось ця зміна, без неї не відбувається подальшого життя християнина. Зрозумійте це. Без неї ти не доходиш до кінцевої цілі. Давайте візьмемо другий пункт. Другий пункт, який є на цьому шляху. Зростання у пізнанні істини Божої, законів Царя Небесного. Знаєте, це дуже, це окрема проповідь, якось я проповідав вже її, але це окрема проповідь. Друзі, ми маємо з вами зрозуміти, Господь сформував собі царство, своє царство. В Його царстві є Його народ, в Його царстві є закон. Хто знає, який це закон? Це 10 заповідей Ветхого заповіту і 2 заповіді Нового заповіту, які містять собі 10 заповідей Ветхого заповіту. Нічого не змінилося, друзі. Ці заповіді, вони є так, вони є амінь. Скажіть, будь ласка, в Царстві Божому треба завжди тримати руку в кармані біля гаманця, бо там можуть... В Царстві Божому треба це робити чи ні?
Скажіть, будь ласка, скільки замків треба ставити на своїх покоях в Царстві Небесному, щоб в тебе не обнесли хату? Там не треба цього робити. Чому? Слухайте, тому що в цьому царстві перебувають люди, які є законослухняні. Яких законів вони дослухаються? Вони? Законів Царства Божого, правда? А звідки вони знають ці закони? Все своє життя вони чим займаються? Читаємо. Пізнання істини і зростання у пізнанні істини. Ви розумієте це, друзі? Так, коли людина тільки-но прийшла до Христа, ми не очікуємо від цієї людини нічого. Але якщо людина після 20 років пізнання істини продовжує красти і брехати, в мене слушне запитання, ти куди йдеш? Куди ти йдеш? Ти що, не розумієш, що те, куди ти намагаєшся прийти, двері для тебе будуть зачинені? Слухайте уважно. І не тому, що Господь злий, а тому, що, ну послухайте зараз, в Царстві Божому дослухаються закона Божого. Так чи ні? Хто знає з вас англійську мову? Як англійською буде слово «царство»? Kingdom. Kingdom. Це слово складається з двох слів. Перше слово «king». Хто знає, що таке «king»? Цар, король. А «dominion» – владичество. Тобто, в царстві, kingdom, king владичествує. Цар владичествує. Яким чином він володарює? Він володарює за допомогою закона, за допомогою істини. Тобто, якщо він каже, що оцей колір, подивіться, якщо цар каже, що цей колір жовтий, то ми всі знаємо, що цей колір який? Жовтий. Якщо він каже, що цей колір блакитний, то ми всі маємо розуміти, що цей колір який? Якщо він каже, наприклад, що вбивати людину – це гріх просто так, тому що тобі потрібні гроші цієї людини, наприклад. Скажіть, будь ласка, це є гріх чи ні? Ну, не все так однозначно. Ось потім ця неоднозначність і приводить нас до того, що ми, слухайте, а там зачинено. Друзі, пізнання Бога, Його законів, Його істини і зростання в цьому пізнанні. Ну, ви знаєте, моя особиста думка. Та кого цікавить твоя особиста думка? Ну, може, тут на землі ще окей. А там, в Царстві Небесному, я прийшов, в мене особиста думка. Він каже, ну, постукай ще. Це нікого не цікавить, друзі. Послухайте, це, ну, я не знаю, для нас демократії, знаєте, демократів. Ми ж демократи всі стали, знаєте? Ми ж всі демократи. В нас все має бути так, як ми хочемо. І ніхто не думає про те, що всі хочуть різного. Ви ніколи про це не замислювались? Що всі люди хочуть різного. Але кожен з цих людей, які хочуть різного, хоче, щоб було саме так, як він хоче. Як це можливо? Так не буває. Тому в Царстві Божому, друзі, там є принцип теократії. Теос – це божественне, кратос – правління. Там є правління Бога, там править Бог. Яким чином він править? Він править через своє слово, він править через свою істину. І якщо він каже, що це є так, то це є так. Якщо він каже, що це є погано, це є погано. Якщо він каже, що це є не сіре, а біле або чорне, друзі, це є біле або чорне. І це ніколи не стане сірим, тому що тобі так здається. Хто зі мною згодний зараз? Вибачте, що я так емоційно, друзі, але це, я вам хочу сказати, саме тому є багато людей, які сьогодні в Царстві Божому, ми всі очікуємо перемоги, ми хочемо перемогти, але ми хочемо, щоб була перемога на наших умовах. Так не буває. Ви знаєте, я вчора прочитав дуже таку, ну, потужну, і чесно вам кажу, це потужна думка така. Мені вона сподобалась, до речі. Я не знаю, як хто. Ви можете відноситись, як хочете. Мені вона дуже сподобалась. Я вчора прочитав декілька речень з інтерв'ю Орбана. Ви знаєте, да? Це прем'єр-міністр Угорщини, який приїздив до України. Потім вчора він був в Росії. І він сказав дуже потужну річ. От слухайте уважно. Він сказав, побувавши там і побувавши там, я зрозумів, що в них взагалі різні бачення цієї ситуації. І він каже... От в цьому і є проблема. Він єдиний, до речі, друзі, ще раз, я не кажу, що він класний. Ну,
Він такий, який він є, хай буде таким. Але він єдиний, до речі, хто не просто каже, о, треба договорюватись, треба договорюватись. Послухайте, для того, щоб договорюватись, треба зрозуміти, що в нас абсолютно полярні думки і ставлення, і бачення взагалі цієї ситуації. Чому я наводжу цей приклад? Друзі, в нас іноді з Богом різні бачення ситуації, різні бачення різних речей. Ви розумієте? І все, чим займається багато християн, ми намагаємось довести Богові, що він не правий, а ми праві. Воно так не працює. Не треба витрачати на цей час, цей дорогоцінний час, який в тебе є, бо рано чи пізно буде так, як ти, як хоче Бог. Ну, хто це розуміє, друзі? Ну, воно так і буде. Ти нічим це не зміниш. Третє, друзі, третє, дивіться, третє на цьому шляху. Не знаю, чому четверте, а потім третє, ну, ладно, окей. А, вибачте, да. Що тут написано? Давайте. Залишення зони свого життєвого комфорту. Хто знає цю річ? Це зона комфорту, тут знаходиться твій успіх, да? Так от послухайте, друзі. У Бога трохи інше бачення успіху. Те, що для Бога іноді є успіхом, для тебе може виглядати як цілковита поразка. Наприклад, давайте я вам наведу приклад цілковитої поразки. Мати Тереза. Жіночка. Класна, любляча. В якої ніколи не було свого чоловіка, ніколи не було жодного з дітей, в якої наприкінці життя виявилося, що є всього лише дві пари одягу і все. І є куча людей, які там десь в хрущобах, трущобах, вони валяються на вулицях. Нічого в неї немає. Скажіть, будь ласка, це успіх? Успіх чи ні? Але, друзі, послухайте, Бог... Коли ти пізнаєш його істину, одного дня, однієї миті, одного зараз, він підведе кожного з нас до миті, коли ти маєш залишити, слухайте уважно, те, що ти для себе намалював, як зону особистого комфорту. Він хоче тебе звідти вивести. І знаєте, куди він хоче ввести тебе? Не в зону дискомфорту, ні. Він хоче тебе ввести в зону його комфорту. Ще раз хочу сказати, наголошую, друзі, Бог, виводячи тебе з зони твого особистого комфорту, не намагається ввести тебе в зону дискомфорту. Він намагається тебе ввести в зону його комфорту. І знаєте, яким є його комфорт? Друзі, його комфорт, дивіться, слухайте, апостол Павло, побили його в Дамаску, викинули на смітник, він лежить на смітнику. Бог його зцілює, він встає, і Дух Святий йому його втішає. Він каже, Павло, ти молодець, ти красавчик, йди в Дамаск. Скажіть, будь ласка, для Павла в Дамаску це була зона комфорту? Це була зона дискомфорту, але для Бога це була Божа зона комфорту. Друзі, служіння, запам'ятайте зараз, служіння Богові ніколи не можна робити, виходячи з того, що зараз, от я зроблю те, що потрібно мені, отут, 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 і коли в мене все буде окей, я почну служити Богові. Повірте мені, друзі, я з Христом з 95-го року. Я проходив багато різних течій, хвиль, підйомів, падінь і долин в служінні. І я дуже добре знаю людей, які казали, пастор, мені особисто, пастор, от зароблю мільйон, я почну так служити. Я так почну служити. Ви всі попадаєте, як я почну служити. Знаєте, що в житті цих людей ніколи не відбулося? Вони заработали мільйон, але служити ніколи не почали. Тому що, друзі, вони не вийшли з зони свого комфорту, тому що зона твого комфорту, друзі, Бог там не працює. Він працює з тобою тільки в одному напрямку. Знаєте, в якому? Вивести тебе з цієї зони. Ще раз кажу, Бог працює в зоні твого комфорту лише в одному напрямку. Вивести тебе з цієї зони комфорту, щоб ввести в зону свого комфорту, який іноді для нас може бути дискомфортом, до речі. Іноді, не завжди, я не буду говорити, що завжди, іноді це може бути дискомфортом. Хтось на це хоче сказати амінь? Да. Четверта річ. Поставлення рук на Божий плуг. Рішення служити Богові. Давайте візьмемо одне місце з Біблії. Євангеліє від Луки, 9 розділ, 62 вірш. Люблю це місце з Біблії взагалі. Ви знаєте, це круто. От просто це круто. Зараз наведу там такий приклад, що ви потім всі зрозумієте. Тут написано. Ісус же промовив до нього. Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга,
та потім назад озирається, не надається до Царства Божого, тобто не дозволяється йому доступ до Царства Божого. Дивіться, у кого з вас є автомобіль особистий? Ну, не особи, ви їздите на автомобілі. Підніміть руку, будь ласка. Підніміть, тримайте, тримайте зараз руку, тримайте. Скажіть мені, будь ласка, що відбудеться, якщо ви їдете по дорозі на швидкості 120 км за годину і відпускаєте кермо? Скажіть, будь ласка, що відбудеться за 2 хвилини? Я вам хочу сказати, за 2 хвилини ви вже будете стукатись. Алло, є хтось вдома? Я прийшов. Друзі, неможливо, не можна пускати кермо. Правда? Так чи ні? На скорості 120, на швидкості 120 км на годину на трасі не можна відпускати кермо. Друзі, коли ти починаєш служити, Бог каже, якщо ти поклав руку на цей плуг, не треба робити отак. Дивіться, не треба робити отак. О, як тут цікаво. Машина ж їде. Не можна відпускати це кермо. Якщо ти почав служити, служи. Скажіть, будь ласка, коли починається пенсія в служителів? Вмить, коли ти стукаєшся. До речі, друзі, якщо ти дійсно служив Богові, тобі не треба стукати, там двері розпахнуті. Якщо ти відверто служив, дійсно служив, там двері розпахнуті, вони відкриті для тебе. Господь тебе очікує. Знаєте, він очікує з якими словами? Добрий та вірний раб. Я так чекав тебе. Я так радий за тебе. Я чекав тебе. Знаєте чому? Тому що він усвідомив, що в цьому земному житті для тебе більш важливими були його закон, його істина, його царство, його життя, його люди, його цілі. Для тебе це було надважливим. Тому він чекає тебе там. Тому він чекає. Тому двері відкриті. Тому підготовлені покої. Тому підготовлене для тебе благословіння. Бог чекає на тебе. Тому що він бачить, що ти обрав його, ще перебуваючи тут. Ось, друзі, ось, до речі, зараз я знаю, хтось хоче сказати, пастор, а що ви скажете відносно місця з Біблією, що Царство Боже всередині вас є? Так воно і є всередині тебе, для того, щоб спрямовувати тебе туди. Воно є орієнтир, який спрямовує тебе. До речі, ви ніколи не замислювались над такими речами? Чому ми читаємо в деяких місцях Царство Боже, а в деяких Царство Небесне? Ніколи не замислювались над цим? Я вам дам просту відповідь, друзі. Царство Небесне – це місце, де царює Господь. А Царство Боже – це атмосфера того царства, яке є в твоєму серці. Частинка. І ось ця частинка, вона не наче магніт, вона тебе туди притягує і тягне, і тягне, і тягне, і тягне. Саме тому в житті щирих християн є дуже дискомфортний час, коли вони моляться, і під час цієї молитви Дух Святий говорить тобі, що тобі треба залишити щось і починати служити. Ви знаєте, до 2005 року, я пам'ятаю точно, ми з дружиною, ми неодноразово про це говорили, пам'ятаєш? Я завжди говорю, я люблю мандрувати, я люблю путешествия, я люблю це робити, але я ніколи не хочу їхати місіонером, не хочу. Моя дружина казала, ти знаєш, ми з тобою в цьому єдині, я теж не хочу їхати місіонером. І все це було окей, круто, до однієї миті, поки у нас не був там 10-денний літній пост, я пам'ятаю, на тому посту я молюсь, славлю Бога. Алілуя, в мене все так безтурботно, все круто, я молюсь. І Дух Святий, знаєте, такий, закидує мені таку, я хочу, щоб ти поїхав місіонером. Я такий, чур мене. Не треба мене виводити з зони мого комфорту, я не хочу, я хочу там залишатися, я не хочу звідти йти. А він, знаєте, потім прославлення, він такий знов тобі, а я хочу, щоб ти їхав. А я думаю, не хочу я. І я пам'ятаю, я десь місяць після цього ходив. Ну не місяць, може менше, ходив. Приходив до дружини, я пам'ятаю, слухай. В нас проблема. В мене з'явилось бажання. Яке? Поїхати місіонером. Дивлюсь на дружину. Я розумію, що сказав зараз не те. І я дивлюсь на неї. Дивіться. Дружина, так знаєте? Хух. А я не знаю, як тобі сказати. В мене теж є таке бажання. Тут я вже хух. Бо послухайте, Дух Святий, ще раз кажу, коли ти його пізнаєш, і ти радий залишити зону свого комфорту, він приведе тобі до місця, де ти маєш поставити руки свої на плуг. Маєш прийняти рішення, що тепер, слухайте, що таке служіння? Це не життя і Бог для мене, а служіння – це коли я для Бога і моє життя для Нього. Амінь?
ще раз кажу, служіння, друзі, це не коли він для мене. Бо це не є служіння, це є благословіння, але не служіння. Служіння – це коли ти, твоє життя тепер для нього. Хто з вас хотів би туди потрапити, на цей четвертий пункт? Я хочу, я люблю там бути, друзі, там круто. Бо на цьому четвертому пункті, коли ти починаєш там робити щось, ти зустрічаєш людей. Ти зустрічаєш цікавих людей. Деякі з них, вони тебе обманюють. Деякі з цих людей, вони в тебе щось вкрадуть обов'язково. Деякі з цих людей, вони тебе будуть ненавидіти за те, що ти будеш їх любити. Ніхто з вас не читав слова матері Терези. Вона сказала, я буду російською, бо я не знаю перекладу. Вона сказала, ти будеш робити для людей добро, вони будуть думати, що ти робиш щось своє. Все одно робиш для них добро. Ти будеш віддаш їм все своє. Вони скажуть, що ти щось від них требував. Продовжуємо віддавати своє. І вона говорить, в кінці ти поймеш, що все, що ти робив, ніколи не було між тобою і людьми, але було завжди між тобою і Богом. Друзі, це є служіння. Ось це і є служіння, коли ти з ним більше, аніж ти з ними. Але робиш ти для них, тому що робиш ти для нього. Ви знаєте, готуючись до цієї проповіді цього тижня, Дух Святий нагадав мені одне якось таке, думку, відкриття, яке свого часу Дух Святий відкрив мені. Важливо не те, що ми робимо для Бога, а більш важливим є те, що ми зробили разом із ним. Чому це важливо, друзі? Тому що деякі речі, якщо ми дійсно хочемо робити з Богом, зрозумійте, Бог туди просто не піде. От просто він туди не піде і все. Просто він туди не йде. Пам'ятаєте, як хтось сказав, слуга сказав, я не буду цього робити, якщо не ти підеш зі мною. Він каже, окей, я піду з тобою. Але, друзі, Бог не всюди йде. Він йде туди, куди ведуть його шляхи, шляхи його Царства Небесного. Так чи ні? Кому вже починає подобатись тепер ця проповідь? О, вона вже мені подобається. Я люблю. Розумієте, чого я чекав її так? П'яте, друзі, шлях служіння Богу довжиною у решту життя. Послухайте, друзі, ми маємо з вами, от послухайте зараз дуже уважно, ми маємо усвідомити, що всі Божі проєкти в нашому житті, вони мають довжину життя. І все. Скажіть мені, будь ласка, шлюб, яку має мати довжину? До першої кочки, да? Не все так однозначно. Чому Бог ненавидить розлучення, друзі? Тому що він запланував подружнє життя довжиною у... Любов до дітей. 18 років, потім все, свободно, я тебе не знаю. Скільки ми маємо їх любити? Ні, я не кажу, що вони мають жити з вами. Скільки ми маємо їх любити? Довжиною у життя. Ну так чи ні? Дівчатка, сестрички, чого ви після 50-ти, чого ви так засмучуєтесь через ці зморшки? Сказати чому? Тому що вам хочеться, щоб ваша молодість була довжиною, тому ви засмучуєтесь. Ми все хочемо, щоб було довжиною життя. Друзі, а яким довжиною має бути служіння Богові? Ну, у вільний від моєї зайнятості час. Послухайте, друзі, для того, щоб служити Богові, немає часу або місць. Минулого служіння пастор Валя згадувала, пам'ятаєте цю історію про Павла та Силу? Вони потрапили у темницю, у в'язницю. В самий низ, в самий, ну, там, бур. Попали цієї темниці. Що вони робили опівночі? Хто мені скаже? Славили Бога. Що зробили з темничним стражем? Увірував він, увірував весь його дом. Вони служили. Так вони ж наче потрапили у в'язницю. Обставини не в нагоді для того, щоб щось робити. Але послухайте, служіння не залежить від обставин твого життя. Служіння залежить від твого рішення служити Богові. Хтось хоче сказати на це? Амінь. Слава Ісусу. Шосте, друзі, шосте. Довіра та пізнання серця Христа на цьому шляху. Друзі, скажіть, будь ласка, коли ви робите для людей, коли ви служите людям, ви робите для них добро? Що ви очікуєте почути від людей, яким ви зазвичай робите добро? Ну, що ми всі очікуємо почути? Що? Дякую, правильно? Ну, хоча б дякую. Хоча б. А тепер питання до всіх служителів. А що частіше за все ми чуємо? А чому ти отут ще мені не потер спинку? Ти поганий служитель. Інший мені отут потер спинку, а ти щось ні. А де ж любов?
Друзі, так от я вам хочу сказати, знаєте, чому це відбувається? Послухайте уважно. Зараз ви всі, я розумію, що багато з вас ви починаєте думати, так хтось пам'ятає, ой, це дуже-дуже відомий християнський вислів. Слухайте уважно. Не варто перепливати через океан задля людини, яка заради тебе не згодилась переступити через калюжу. Це відомий же християнський вислів. Апостол Павло його ж там десь проповідував. Знаєте про це? В таємній кімнаті, де ніхто його не чув, тому ми не знаємо, не читаємо в послання цього послання. Друзі, такого немає. Знаєте що? Знаєте, чому на цьому шляху? Послухайте зараз уважно, це дуже важливо. Чому на шляху служіння Богові, на твоєму шляху до перемоги, частіше за все ти будеш відчувати відторгнення і навіть ненависть іноді, і відсутність подяки для людей? Хто знає відповідь? Скажіть, для чому? Для чого це? Хто знає? Що? Для того, щоб пізнати його серце. Дякую вам. Щоб пізнати його серце. Що він про все це думає? Бо все, що ми робимо для людей, послухайте ще раз уважно, ніколи не було між вами і цими людьми. Це завжди має бути між вами та і все. І ось, друзі, що мотивує служителів, яким всі плюють не те, що в спину, в обличчя? Що його мотивує служити далі? Розуміння, ставлення Бога до того, що відбувається з його життям. Розуміння, як Бог дивиться на його життя. Друзі, ось чому я це роблю. Ось чому кінцева мета не змінюється. Ось чому кінцева ціль, вона не змінюється. Ось чому прагнення потрапити, бути там з ним у царстві вічності, друзі, це є аксіома твого життя. Амінь? Ось так все відбувається. І останнє, друзі, це довгоочікувана особиста зустріч із Христом в царстві. Я завжди нагадую сам собі ці місця із Біблії. Апостол Павло каже, для мене смерть – це придбання. Він очікував смерті, друзі. Виглядає все так, що не наче він очікував тієї смерті. Ні, реальність інша. Він не очікував смерті, але він завжди знав, що для нього смерть – це буде автоматично дорівнювати що? Зустрічі з Христом. Він прагне цієї зустрічі. Я інколи спілкуюсь з багатьма християнами. Знаєте, чого всі вони бояться? Вони ненавидять смерть. Вони не хочуть її. Вони всіляко намагаються відштовхнути її від себе. Чому? Вона ж принесе в твоє життя. Я не кажу, що треба всім пригати з п'ятого поверху тепер, сьогодні. Ні, не про це мова, друзі. Бог знає, коли тебе треба забрати. Ви знаєте, друзі, ми читаємо багато людей. Христос пішов 33,5 роки. Біллі Грем помер 100 років. Ми читаємо, я пам'ятаю, якось я був на конференції в Африці, ми проповідували на одній конференції з Майлсом Монро. Я проповідую, після мене його запрошують на сцену, там потім поспілкувалися, сиділи там в пасторській кімнаті. Я йому кажу, слухайте, там ми будемо чекати вас в Україні, прилітаєте. Він каже, Андрій, обов'язково, я пам'ятаю, там так круто, клас, я приїду. І знаєте, що за 2 місяці відбулося? Він підлітає з одного острова на літаку на інший, і в цей час кран, знаєте, оцей башенний кран, він повертає свою стрілу, і їх самоліт врізається в цю. Він, дружина, його помічники, решта, в одну мить всі отак загинули. 56, здається, років йому було, чи 60 років, я не пам'ятаю. 56 чи 60, не пам'ятаю. В одну мить вони загинули. Чому? В Бога є момент, коли він забере тебе до себе, от і все. Але цей момент, він не заради того, щоб наказати тебе, а він заради того, щоб ти зустрівся із ним. Скажіть, будь ласка, в кого з вас є люди, родичі, можливо, знайомі, друзі, близькі вам люди, які там через війну, наприклад, вони зараз виїхали, їх немає, але ви були б дуже раді зустрітися з ними особисто. Є в кого такі люди? У вас діти є, правда? Хотілося б? І уявіть собі, що зараз Оля дзвонить вам, каже, мама, ми завтра прилітаємо. Що ви будете робити? Оля, я не хочу, Оля, вибач. А вона каже, ні, мама, ми прилітаємо. Каже, Оля, слухай, давай так, не до нас, я тебе не хочу бачити. Так буде, правда? Звичайно, що ні. Тому чому, друзі, коли наше життя, воно наближається до Христа, з кожним кроком ми стаємо ближчими до Нього? Чому ми через це розчаровуємось? Знаєте,
Я завжди люблю починати, хто от ефіри ми проводимо молитовні. Я вже закінчу зараз. І от завжди, коли починаю ефіри, я завжди кажу: друзі, я вітаю кожного з нас, ми стали ще на один день ближчими до перемоги. Це круто чи ні? Круто чи ні? Круто. Пастор, я вже втомився. Ти втомився, а я став на день ближчим до перемоги. В тебе завжди стакан наполовину. А в мене він завжди наполовину повний. Друзі, це все залежить від того, що є кінцева ціль твого життя. Куди ти намагаєшся йти? Друзі, якось я ще раз згадую, завжди згадую пастора Івана. Для людей, які не люблять Бога, служіння є покаранням. Це є примус. Пастор, не рухайте мене! Пастор, не примушуйте мене служити! Та я не примушую взагалі нікого служити. Послухайте, в нашій церкві примушують служити того, хто лукава людина. Хто насправді не хоче служити, але всім каже, що хоче. Розумієте? От таку людину доводиться примушувати. І не те, щоб доводиться. Ти просто говориш про це, а для неї це вже примус. Тому я кажу, не хочеш служити, не служи. Яка проблема? Але якщо ти дійсно любиш Бога, якщо ти дійсно знаєш Його, якщо ти зустрічаєшся з Ним, як ти можеш не служити? Скажіть, будь ласка. Аня, коли ти бачиш свою доньку, як вона прокидається зранку, що хочеться зробити? Правда? І хто тебе примушує це робити? Серега стає отак, да? Аня, цілуй! Аня, цілуй! Ніхто ж тебе не примушує, друзі. Так само, якщо ти любиш Бога, то служіння Богові є. Алілуя. Це радість твого серця. І навіть якщо ця людина тобі плюнула на спину, друзі, це не важливо. Бо це ніколи не було між тобою цією людиною. Це завжди було між тобою та... І ось практичні речі. Три прості практичні речі. І так, друзі, що допоможе тобі не збитися з цього шляху? Перше. Намагання не втратити Бога з поля зору свого серця посеред будь-яких обставин життя. Ви знаєте, коли маленька дитина, вона губиться в величезному торгівельному центрі. Скажіть, будь ласка, кого вона намагається відшукати насамперед? Батьків. Вона починає їх шукати. Їй все одно, в чому решта людей вдягнена, вона шукає своїх батьків. В мене, до речі, просте і слушне запитання. Чому ми, як християни, в цьому житті, ми шукаємо будь-кого, ми шукаємо кумирів, ми шукаємо рольових моделей, ми шукаємо, з кого брати приклад? Подивись на Бога, все там все є. Знаєте, що написано в Біблії? Тоді станете, от те, що ми читали, тоді станете ви говорити, ми їли і пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він відкаже, я вас не знаю, звідки ви? Послухайте, друзі, це, ну, порозмірковуйте над цим, це, ну, досі таке крейзі, вибачте, це крейзі висловлювання. Вони кажуть, ми там були поруч із тобою, а він каже, я не знаю, звідки ви? Скажіть, будь ласка, кого вони не бачили, коли Христос проповідував? Його. Так, краєм ока вони знали, що він десь там, але вони ніколи не намагались побачити його очей. Очі до очей мають бути, друзі. Наші очі мають бути до його очей. Скажіть, будь ласка, серед неграздів кого ми маємо шукати? Христа. А зазвичай кого шукаємо? Винних. Ви ніколи про це не замислювались? Коли в твоєму житті щось йде не так, кого ми шукаємо? Ми шукаємо винних в цьому. А Бог хоче, щоб ми шукали Його. Бо так ми пізнаємо Його серце. Так ми отримуємо втіху. Так ми отримуємо, я не знаю, допомогу. Що хочеш, друзі? Друга річ. Що допоможе не збитись з цього шляху? Друга. Давайте швиденько, щоб ми... Усвідомлення величі Бога над усвідомленням самого себе. Послухайте, друзі, Псалом 49:7. Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлеві, я буду свідчити, там в іншому перекладі, проти тебе. Він каже, я Бог твій я. Послухайте, це що мало статися, щоб Богу треба було судитися з народом і переконувати, що не вони є Бог, а Він є Бог. Скажіть, будь ласка, що мало статися? Сказати вам чесно, друзі? Є таке цікаве спостереження. В кого вдома є хатня тваринка? Давайте так, в кого є собака? А в кого кошка? Так от, послухайте зараз мене уважно, слухайте уважно. Собака думає собі так. Він про мене піклується. Він мене годує.
Він мене вигулює, він мене любить. Мабуть, що він Бог. Про хазяїна. Як думає кошка? Він мене любить. Він про мене піклується, він мене вигулює, він мене годує. Напевно, я богиня. Друзі, ви знаєте, чому люди збиваються з християнського шляху? Бо якщо на цьому шляху ти завжди молодець, і я не буду більше ходити в цю церкву, бо в цій церкві мені щось не те. Я вибачаюсь. А хто тебе сюди приводив, щоб всі тобою опікувались? Я трохи вибачаюсь. Це хто так от примусив мене? Це хто мене рабом зробив? Ні, це мій вільний вибір. Послухайте, друзі, якщо ти в своїй психології це ота кошка, то тобі ніде. Слухайте, жодне подружнє життя для тебе не буде нормальним. Жодні друзі для тебе не будуть нормальними. Вони будуть нормальними, поки вони роблять те, що тобі подобається. В церкві буде тобі окей, поки там говорять те, що тобі подобається. Країна для тебе буде та окей, в якій роблять те, що тобі подобається. А як тільки щось не те, вибачайте. Це було тимчасово. До побачення. От так ми збиваємось з шляху. Усвідомлення величі Бога над усвідомленням самого себе. Друзі, ти не можеш бути більшим Богом. Ти не є більшим Богом. Ти навіть у порівняння з ним. Ну, навіщо тоді це робити? Так ми збиваємось з шляху. Ви знаєте, в який момент батьки втрачають... Слухайте уважно, Владик, слухай уважно. Ти знаєш, в який момент підлітки втрачають єдність зі своїми батьками? Знаєш, в який момент? Коли підліткам починає здаватися, що вони розуміють все більше, ніж батьки. Все! Коли батьки тобі кажуть, Владик, ну треба це зробити. Мама! Все! Фіаско, фейл! Ти пропав! Бо ти почав бачити себе трохи більшим, ніж всіх, ніж решту. Так не буває, друзі. Ти не можеш бути більш правим, ніж всі. Бо знаєте, як сказали колись? Якщо ти плюнеш на колектив, а якщо колектив плюне на тебе, третє, що допоможе не збитись з цього шляху? Земне життя, що відображає реалії та атмосферу життя Царства Небесного. Послухайте, друзі, чому ми благовістимо? Тому що в Царстві Божому про що ми будемо говорити з людьми? Про Бога, про Його істину, правда? Про Його велич, про Його красу. Про що ми зазвичай говоримо? Ну що ти там? А ти чула? О, я зараз тобі таке скажу. О, ти що? Ти що? Я зараз тобі скажу. Та, бастер Ваня, в нього нова біла футболка. Фу, де він її дістав? Я не знаю, звідки в нього гроші. Давай про це поговоримо. Ми ж маємо розсуждати. Про що ти говориш взагалі? Ти де? Ти де? Ну де ти? Друзі, твоє земне життя, якщо ти дійсно хочеш не збитися, нехай твоє земне життя, його образ, нехай він буде вподобним до образу Царства Небесного. Ну просто те, що в Царстві Небесному не роблять, ну де ви бачили, сідає Христос, сідають там 12 апостолів, він каже, ну що, вздрогнули? Будьмо, гей, будьмо, гей. І вони сидять такі, як класно сьогодні. Ви де бачили таке в Царстві Небесному? І християни, Господь благослови чарочку. Ти, я вже туди не стукаю. Я ось сюди хочу постукати після цього. Тут, бо туди стукати вже пізно. Де ти бачив таке в Біблії? Де ти на небі таке бачив? На небі, уявляєте, пастор Ваня, йди сюди, будь ласка, Сергій Борисович. Де ви бачили таке? На небі, Христос, я Христос. Ну давайте, я б трохи був. Ти мій улюблений, ти мій класний, ти мій самий-самий-самий, ми самий-самий-самий. А тепер ти сьогодні мій самий-самий-самий. Ти самий класний, я тебе так люблю, ми з тобою будемо навіки, навіки, навіки. Тьфу, ля-ля-ля-ля, тепер я з тобою. А вам нічого це не нагадує? Трохи пожила з одним. Ой, він мене не забезпечує так, як треба. Так навіщо ти за нього заміж виходила? Він мене підманув. А ти
Ну так, а що цей? А цей прямо тобі правду скаже. Та ти ж між всіми потім запутаєшся цими соснами. І ти ж потім вже не знаєш, де ти, хто ти. Знаєте, чому він каже? Вавилонська блудниця. З кожним потроху. Пам'ятаєте оця притча? Якщо вона була дружиною одного, а він помер, інший брат її взяв, потім той помер, інший брат взяв, і так сім братів. В мене, знаєте, в мене в кінці цієї притчі тільки одне запитання. Що ж то за жінка була? Що ж то за жінка? Я б чесно, після четвертого брата я б сказав, я ж нічого не вдова, я пойду в іншу сім'ю. А вона сімох похоронила, розумієте? От людина цілі, так? Да? Бачу ціль, не бачу перепон. Я думаю, що мама та, знаєте, вона, коли вона пішла до Царства Небесного, мама там сказала, хух, хоч восьмий залишився в живих. Друзі, ну так же ж не можна. Твоє земне життя має відображати реалії небесного життя. В небесному царстві, скажіть, будь ласка, з ким ми маємо бути? Пам'ятаєте, як та обіз'янка? А що, мені розірватися? Не знаєте? Господь каже, поставте мудрих по ліву, там, я не знаю, яких там щось, красивих по праву сторону, і тільки одна обіз'янка посередині. Він каже, а ти куди? А що ж мені розірватися? Отак і ми, знаєте, ми в цьому земному житті, ми з всіма. Ми трохи з цими, трохи з цими, ми зі всіма. А знаєте, потім ти приходиш, а він каже, а я тебе не знаю. Бо ти був зі всіма, але ти не був зі мною. Хтось розуміє, про що говоримо? Ви вибачте, сьогодні так трохи, можливо, ну, емоційно, я не знаю, нормально заходить? Слава Богу, дякую, пастор Ваню. Алілуя. Так от, друзі, в мене для вас є подарунок. Зараз хочу попросити, будь ласка, пастори, пастор Свята, пастор Ваня, Юлія Васильовна, підійдіть до віки. В мене для кожного в церкві, окрім пасторів і лідерів, бо вони вже знають, підійдіть, будь ласка, до віки. В мене для вас є подаруночок. Друзі, в кого ще немає книжки «Кошки, собаки та царство Боже» зелененькою? В кого ще немає? Підніміть, будь ласка, руку. В мене для вас є подарунок, для кожної людини в церкві. Я хочу вам подарувати дуже класну книжку про кошик та собак і царство Боже. Підніміть руку, в кого немає. Вам подарять. Ми даримо вам для вас, щоб... От пастор Вань, дивись. А от іще, да, от іще сестричка. В кого немає, підніміть руку. Я для вас приготував подарунок. Для кожної людини в церкві. Ми закупили для всіх вас, але знаєте, для чого закупили? Не для того, щоб у вас була зелена отака корочка, а для того, щоб ви цю книжечку прочитали, а потім можеш віддати, але ти не віддаш її. Якщо ти дійсно її прочитаєш, ти ніколи її не віддаш, нікому, повір. Друзі, я шукав цю книжку 10 років, але я випадково на неї потрапив і я сказав, єс, я знайшов цю книгу. Я хочу, щоб вся церква, я хочу просити кожного з вас, прочитайте. Ви наступної суботи прийдете і скажете, пастор, ай, я в шоці. Всі отримали? Всі, в кого не було? Всі отримали? Жодного не пропустили? Друзі, решту потім Віки віддасте. Якщо хтось не має, підійдіть, будь ласка, до Віки, вона займається цим книжним служінням. Але це для вас. Друзі, прочитайте цю книжку. Я хочу, ну, швиденько, я не знаю, хто вже читав цю книгу? Швидко, хто хотів би сказати? Одне речення просто. Одне-два речення. Давай, Костя, швидко. Давай. Ні? Хто хоче сказати одне-два речення за цю книгу? Ну, швидко, хто читав її? Бо, а, я один, да? Мені Давай, Серега, йди сюди, швидко. Давай. Ну, Іліксюша, ну, хтось. Ви ж, оп, піднімають руку, оп, стоять. Давай, швиденько. Давай. Послухайте, друзі, Вова, тобі подарували книжку? Доброго дня, дорога церква. Хочу з вами поділитися своїми враженнями. Дуже класна книжка, дуже надихає на те, щоб поміркувати, що ти не завжди йдеш туди, що тобі треба працювати над собою. Ти, ну, трошки кішка, трошки собачка, але треба, ну... стрімітися. Прагнути. Ти завжди мяу. Да, щоб не бути завжди мяу і щоб не слідувати царство Боже, рекомендую вам прочитати. Книжка дуже класна, дуже легко читається, ну, дуже така, є над чим поміркувати і дуже сповнена Господом. Амінь.
Слава Богу, друзі. Я дуже рекомендую кожному з вас, прочитайте її. Вона українською мовою, але дуже проста, дуже легка. Вона читається отак, просто за, я не знаю, я її за годинку прочитав, потім ще, до тих пір, поки я зрозумів, чому я її так шукав. Ну що, зараз, друзі, проповідь закінчилася. Проповідь, не служіння, проповідь закінчилась. Підготуйте, будь ласка, відео зараз. Давайте ми помолимося, якщо ви не проти, друзі. Дорогоцінний Небесний Батько, ми дякуємо тобі, Боже, сьогодні. Ми молилися на початку цього служіння, цієї проповіді, Господи. Ми просили тебе, щоб ти спрямовував нас, щоб ти говорив нам. І Дух Святий, я вірю, що сьогодні ти намагався щось сказати кожному з нас. Господи, дай нам, коли ми будемо знову і знову розмірковувати над цим містом із Біблії, над цими словами, Господи, дай нам дійсно усвідомити і розуміти про те, що, Господь, це є ти. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.